Думаю, всі вже знають, що для того, щоб схуднути, треба їсти і їсти збалансовано і не обмежувати себе. Тому сьогодні підготувала для вас 5 ідей збалансованих боулів, які ідеально підійдуть для обіду. Для першого будемо спочатку запікати овочі. Тут в мене батат, нарізаю його кубиками невеликого розміру. Викладаю його у миску, додаю до нього трохи солі, зі спецій додаю копчену паприку, трохи олії, буквально 1 столову ложку, та добре перемішую. Викладаю на деко, застелене пергаментом. Разом з бататом буду запікати солодкий перець, його просто нарізаю шматочками. Викладаю поруч, зверху також додаю трохи солі та олії. Ставлю у розігріту до 180 градусів приблизно на півгодини. За цей час овочі вже приготовані. Тепер підготую решту інгредієнтів для боулу, нарізаю зелень, в мене це кінза, можна замінити її на будь-яку іншу. Також нарізаю огірок. Також за основу я беру варенину, тут його 135 грамів, 100 грамів батату, 60 грамів перцю, 1 огірок, 35 грамів сиру фета та зелень. Для заправки 1 столова ложка тахіні, 1 чайна ложка лимонного соку та трохи солі. Можна тахіні замінити на звичайну рослинну олію. Зверху додала зовсім трохи гарбузового насіння. До речі, цей боул вийшов дуже смачним, я його 100% буду готувати знову. Поєднання продуктів тут просто неймовірно смачне, тому раджу обов'язково спробувати, якщо шукаєте для себе нові цікаві поєднання. Для наступного рецепту буду запікати рибу, можна взяти слабосолону, в мене це лосось, можна замінити на будь-яку іншу. На цей раз буду запікати, нарізавши кубиками. Трохи замариную у соєвому соусі разом з кунжутом. Буду запікати в аерогрилі, так само можна приготувати і в духовці. Решта інгредієнтів для боулу можуть бути будь-якими на ваш смак. Я додаю тонко нарізаний огірок, також візьму половинку одного невеликого авокадо, його теж нарізаю скибочками. За основу я беру вже зварений рис басматі, на порцію також беру 130 грамів. Риби тут у мене вийшло 100 грамів у готовому вигляді. Додаю також 50 грамів кукурудзи і солю зверху авокадо та огірок. Цей боул можна їсти і в такому вигляді, або додати ще заправку. Вона з 1 ложки майонезу, соєвого соусу та гострого соусу. У описі під відео я вкажу окремо її калорійність, щоб ви розуміли, вписується вона в вашу денну норму чи ні. Для наступного боулу я поставлю варитися кускус. Варю його в пакетику, як вказано на упаковці, 10 хвилин після закипання. Потім розрізаю пакет і буду брати на порцію також близько 150 грамів готового кускусу. Він, до речі, ще сильно розварився, можна варити його не так довго. Для цього боулу я також буду використовувати мариновану цибулю, зараз покажу, як її зробити. Я беру червону цибулю та нарізаю її тонкими шматочками. Викладаю її у склянку. Сюди додаю 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру, 1 чайну ложку коріандру, заливаю кип'ятком, трохи перемішую та додаю ще пів столової ложки яблучного оцту. Накриваємо кришкою та залишаємо так на годину. Далі просто зливаємо зайву рідину і маринована цибуля готова. Якщо хочете зберігати її у холодильнику, маринад залишайте. Також для цього боулу нарізаю огірок, на цей раз наріжу кубиками. Візьму трохи моркви, яка у мене буде для прикрашання. Ну а тепер давайте збирати, на цей раз використовую ось таке кільце, якщо хочете подати цю страву більш красиво. Ну а тепер додаємо усі інші інгредієнти. Тут у якості джерела білку я додала тунець у власному соці – 100 грамів.
Моркву я просто закручую у такі спіральки, зверху додаю зелень, а для заправки беру 1 столову ложку оливкової олії та 1 чайну ложку лимонного соку. Зверху додаю сіль до овочів. Що мені подобається, що хоч і всі інгредієнти дуже прості, виглядає це дуже смачно та красиво. Для наступного боулу спочатку нарізаю томати черрі на невеликі шматочки. Далі беру сир халумі або можна замінити на інший сир, який смажиться. Я його нарізала кубиками і обсмажую на сухій сковороді з усіх боків. Також я взяла куряче філе, яке в мене вже було приготовлене, я запікала його в аерогрилі, нарізаю його кубиками, на порцію беру 80 грамів. Також візьму половинку одного авокадо. Знімаю з нього шкірку та нарізаю кубиками. За основу на цей раз я беру гречку. На порцію також близько 150 грамів і додаю усі інші інгредієнти. Також доповнюю зеленню. Заправку тут я не додаю. Для наступного боулу за основу буду використовувати варене кіноа, його так само як і кускус варю у пакетиках 15 хвилин. Підготую інші інгредієнти, це у мене червона качанна капуста, її беру невелику кількість, близько 50 грамів. Додаю до неї трохи солі та розминаю, щоб вона розм'якла. Далі знайшла у холодильнику декілька штучок редиски і її просто тонко нарізаю на терці. Авокадо теж нарізаю скибочками, як ми вже робили це у попередніх рецептах. Кіноа вже зварене, розрізаю пакетик і на порцію беру 150 грамів. Ну а тепер час поєднати це все разом. Я вирішила додати до цього боулу ще більше кольорів, тому додаю 35 грамів моркви по-корейськи, а також 50 грамів кукурудзи. Для заправки 1 столова ложка соєвого соусу, 1 чайна ложка кунжутної олії та трохи кунжута. Його, до речі, краще додавати не у заправку, а просто посипати зверху. Ну і як джерело білку, тут в мене звичайне варене яйце. Зверху додаю трохи солі та спеції до авокадо. Сподіваюся, відео вам сподобалось, ви знайшли для себе нові цікаві ідеї. Якщо це так, буду чекати на ваші вподобайки та коментарі внизу. Ну а з вами була Оля, до зустрічі у наступних роликах.